3 кілограми краси. На вихідних в столиці пройшов міжнародний фестиваль перукарського мистецтва. Окремі шедеври, споруджені на головах моделей, важили по кілька кілограмів. Перукарське дійство у всій красі бачила і наша Тетяна Іванченко. Повний зал людей і кольорове світло прожекторів. Ось вона мить, підготовка до якої триває тижні, а то й місяці. Кожна із моделей відчуває себе ці кілька хвилин справжньою королевою. Брала десь, тільки готувалися, і зараз цей момент настав. Більшість із тих, хто плескає в долоні, фотографує та милується перукарськими шедеврами, навіть не уявляє. Кожна з дівчат під прискіпливим дизайнерським оком провела понад 3 години. Лака, ходить дуже багато великого кількості шпілек і невидимок. Важко не тільки ногам на високих підборах, а й голові. Витримати кілька кілограмову зачіску – майстерність, посміхаються учасниці. Кілограма 2, мабуть, точно, 3, десь так. Немножко тяжело. Для довершення образу все має бути на висоті. Особлива увага костюму та макіяжу. Ну і 90-60-90. Ніхто не скасовував. На сцені все в буквальному плані цвіте та блищить. Над створенням деяких образів дизайнери працювали цілий рік, а перукарі витратили не одну банку фарби та лаку. Кілограми волосся, перукарський креатив та блискучі костюми. Столичну публіку не залишили байдужими. Замечательно, все. Ярко, красиво, мурашки по коже. Прически все дуже красиві, тобто просто розтикаються очі. Я навіть вам передати не можу, наскільки все це прекрасно. А родзинкою вечора став символ чемпіонату Євро-2012. Футбольний м'яч виконаний із волос. Тетяна Іванченко, Сергій Тищенко, новини телеканал Інтер.